Наприкінці травня 2016 року у Дніпрі відкрилася вулична експозиція першого в Україні музею АТО «Шляхами Донбасу». А за кілька місяців до цього сотні гостей стали свідками відкриття внутрішньої експозиції. Його експонати розказують про військових, волонтерів, медиків, переселенців та капеланів. За 5 років музей став туристичною візитівкою нашого міста, а також місцем зустрічі іноземних та українських гостей. Про здобутки та перспективи масштабної експозиції, про війну на Сході говоримо сьогодні з Ольгою Горб, заступницею голови Дніпропетровської облдержадміністрації. Пані Ольго, вітаю вас. І давайте, мабуть, розпочнемо з того, як починався перший в Україні музей АТО і що виявилося тоді найскладнішим. І я вас вітаю. Так, саме 5 років пройшло дуже швидко, як 5 хвилин, тому що було велика кількість різноманітних заходів, проєктів і величезна кількість людей, як від самих маленьких, так і дорослих. У 2016 році волонтерська спільнота, чиновники Дніпропетровської обласної адміністрації, і ми тоді ще нова команда Валентини Різніченко, голови Дніпропетровської обласної адміністрації, саме розпочали підготовку до відкриття вуличної експозиції «Шляхами Донбасу». Ми передивилися величезну кількість інформації, світлин для того, щоб на невеличкій ділянці біля історичного музею ми змогли зробити реальну історію і розповісти тим людям, які живуть під мирним небом Дніпропетровщини, щоб вони мали можливість відчути, що саме зараз проходить на Сході. Навіть тоді ми ще не знали, що війна буде так довго продовжуватись, і наразі вона триває. Ви вже сказали про те, для чого це створювали музей, але все ж таки це ще було і спроба показати світу, що війна на Сході – це незаперечний факт, і вони там є, чи як дяка всім, хто там захищав і захищає кордони України, тобто медиків, волонтерів, військових? Неможливо розділяти ваші дві тези як окремі. Це така колаборація. Так, ми хочемо і хотіли тоді ще заявити усьому світу, що в Україні є війна. Про це потрібно нагадувати, про це потрібно розповідати. І ви знаєте, що у внутрішній експозиції нашого музею ми показуємо документальний фільм, який показує реальні события. І це дуже важливо. Як ви думаєте, чому музей за 5 років став одним з найпопулярніших місць у Дніпрі? На це питання дуже легко дати відповідь, тому що він реальний. За кожним експонатом стоїть жива людина. Інколи ми бачимо, що до музею приходять хлопці, вони стоять і розповідають свої особисті історії, тому що вони є на світлинах, які висять в залі нашого музею. До музею приходять родичі. Мама розповідає про свого сина, який вже ніколи не повернеться додому. Ми кожного дня розповідаємо реальні історії. І це дуже важливо. І тому це живе, і це передається людям. Вони знають, що це розповідається не за якусь людину, яку ніколи ніхто не бачив, а це реальні історії про реальних людей. Ну і тут саме собою напрошується питання, от за 5 років, які найважливіші фідбеки ви отримували від відвідувачів? Що вам, може, так наскільки запам'яталося? Це була однодневна екскурсія для старшокласників, для десятикласників, і ми навіть знімали документальний фільм стосовно цього проєкту, тому що ми побачили, що діти зранку, 8-й годині, коли приїжджали на екскурсію, ми задавали єдине питання – що таке сучасна Україна і чи ви знаєте, що є в Україні війна Росії проти України? Більшість дітей казали, ніякої війни немає, ми це не відчуваємо. Після завершення однодневної екскурсії, через 8 годин діти розуміли сучасність, вони розуміли актуальність цього питання. Історій таких дуже-дуже багато, мені навіть складно їх розповідати, але це один із прикладів, коли діти приходять до нашого музею і вони знають сучасну історію. Чи планується розширення музею і буде там в ньому
яка-небудь модернізація? Чи будете ви щось змінювати, щось доповнювати? Це ж знову таке життя, як в великому будинку. Да? Щось додається, щось убуває. І наразі ми хочемо зробити лише невеличку реконструкцію вуличної експозиції, саме це зміна банерів. За 5 років зрозуміло, що потрібно їх трошки зробити яскравішими, а все інше, воно залишиться, експозиція залишається у тому виді, який він є наразі. Ну що ж, пані Ольго, дякую вам, що завітали сьогодні на відкритий. Я нагадаю, що гостею в студії сьогодні була Ольга Горб, заступниця голови Дніпропетровської облдержадміністрації. Говорили про 5-річчя першого в Україні музею АТО, його здобутки та перспективи.